Замість медового місяця опинилися в лікарні. Молодята і гості отруїлися під час весілля у Кропивницькому. Молоде подружжя, четверо дорослих гостей і двоє дітей відчули себе зле одразу після свята. Наступного дня звернулися до медиків. Ті діагностували сальмонельоз. Усіх госпіталізували. Із скаргами на нудоту, блювоту, послаблення стільця, підвищення температури, загальну слабкість. Пов'язують з перебуванням, вживанням харчів, їжі, якою був накритий весільний стіл. Ресторан, де гуляли весілля, інспектори Держпродспоживслужби відразу перевірили. Виявили порушення санітарних норм і відібрали зразки страв на аналіз. Не були марковані розробний інвентар, прибиральний інвентар, зберігалися невпорядковано, відсутні миючі засоби для миття посуду. По температурному режиму при зберіганні харчових продуктів не контролювалися. Також був домашній торт домашнього виробництва. Саме печінковий торт запідозрили спочатку гості і спричинив отруєння. Принаймні, так хворі повідомили медикам. Його зразки досліджували у лабораторії, як і ресторанні страви. Були відібрані проби харчових продуктів, були відібрані зразки води на закладі громадського харчування, а також змиви на наявність патогенної і умовно патогенної мікрофлори з обладнання з посудом. У ресторані ж кажуть, чекають на результати аналізів, адже за 7 років роботи у Кропивницькому такий випадок трапився вперше. А поки заклад не працює, виправляють санітарні порушення. Нам сказали зробити санітарний день і усунути деякі помилки. Буде перевірка, будуть аналізи, буде все, тоді вам власник закладу дасть коментарі, ви поспілкуєтеся і скаже все, що вас цікавить. І вже після обіду в лабораторному центрі повідомили, бактерії сальмонели були саме в ресторанних стравах і в 3 працівників закладу. За попередніми даними, у 2 зразках, а це рулет печінковий та рулет м'ясний з куркою фарширований чорносливом, виділений збудник сальмонела. Також за попередніми дослідженнями була обстежена 21 особа, у тому числі хворі, також 11 працівників кафе закладу громадського харчування. І у 3 випадках ми маємо також виділений збудник сальмонела. Це працівники кафе, 2 повара та офіціант. Тож власнику ресторану після завершення перевірки доведеться сплатити штраф. Складено 3 протоколи про адміністративні правопорушення, винесено тимчасове рішення про призупинення обігу та виготовлення харчових продуктів на 5 днів. Якщо по санітарному законодавству максимальна сума – це 425 гривень, якщо це у сфері безпечності харчових продуктів, то це більше 20 тисяч гривень. Окрім цього, на власників ресторану склали протокол за порушення карантинних обмежень. Замість дозволених 10 осіб на весіллі гуляли одразу 30 людей. Чи відповідатиме ще й за це заклад, вирішить суд. Марія Староста, Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Зробити тест на COVID-19 за власним бажанням тепер можна у Кропивницькому. Вартість ПЛР-дослідження – 780 гривень 60 копійок. Послугу надає обласний лабораторний центр. Особливо актуальна вона у сезон відпусток, коли жителі Кіровоградщини подорожують за кордон і країна вимагає довідку про відсутність коронавірусу. Або ж коли повертаються з відпочинку і не хочуть 2 тижні проводити на самоізоляції. Як пояснила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук, надання платної послуги не вплине на швидкість і якість виявлення інфекції у тих, хто підлягає обов'язковому тестуванню. Їх перевіряють безкоштовно. Згідно чинного законодавства, людина, яка бажає прервати цю самоізоляцію, вона повинна здати тест на коронавірусну інфекцію лише методом полімеразної ланцюгової реакції, тобто тест ПЛР. І тоді, за допомогою цього тесту, маючи негативний результат, людина може прервати цю самоізоляцію. Людина, яка не підпадає під категорію, визначену Міністерством охорони здоров'я для обов'язкового тестування на безоплатній основі, а за власним бажанням вона може звернутися до нас. На нашому сайті розміщені всі умови, які повинні для цього бути. На хабарі попався начальник одного з відділів управління Держпраці в області. Взяв 11 тисяч гривень за погодження дозвільних документів із питань охорони праці. Як повідомляють у Державному бюро розслідувань, незаконну схему додаткового заробітку відпрацьовував посадовець не один день. Правоохоронці задокументували з 10 окремих фактів одержання посадовцем неправомірної вигоди у власному службовому кабінеті. Зараз вирішується питання про оголошення йому підозри.
Зберегти робочі місця вимагають працівники Устинівського виправного центру для засуджених номер 37. Як заявила тиждень тому заступниця міністра юстиції Олена Висоцька, пенітенціарну установу закриють задля економії, майно продадуть. Засуджених перемістять до інших тюрем. Персонал звільнять, але обіцяють запропонувати іншу роботу. Нині у виправному центрі працює більше півсотні людей. Ми пишемо, ну, відповідно до субординації, да, чи як це правильно сказати, лист на обласну державну адміністрацію, щоб вони врахували позицію території, а вона заключається в тому, щоб, по-перше, роз'яснили нам, що буде з цим об'єктом, да, з в'язниці, чи вона буде оптимізована повністю, чи законсервована, чи перепрофілійована, і щоб нам розуміти, до чого там готувати громаду, да, до того, що і людей, які там працюють, до звільнення, чи що в них буде якась робота, але інша. Загорівся Юрій Олефіренко – це середній десантний корабель, яким опікується Кропивницький. Нині він базується в Миколаївській акваторії, нещодавно став удок тамтешнього суднобудівного заводу для виконання ремонтних робіт. Сьогодні по обіді сталася пожежа у трюмі судна, гасили вогонь 9 одиниць техніки і 25 осіб. Впоралися оперативно, постраждалих і травмованих немає. Ймовірна причина пожежі – порушення правил безпеки. 8 метров квадратных и горело в трюме, получается, горели доски. В 14:35 нам позвонили, и в 15:38 полная ликвидация. Предварительное порушение правил пожарной безопасности при проведении ремонтных работ. Проти русифікації освіти та зміни мовної політики мітингували активісти руху опору капітуляції у Кропивницькому. Зібралося на площі біля пам'ятника Шевченку близько сотні небайдужих. Учасники тримали в руках транспаранти з написами «Заважає мова, геть до Ростова», «Руки геть від України» та інші. Провели акцію у форматі вільного мікрофона, де кожен мав змогу висловити свою думку. Акцію «Руки геть від мови» це всеукраїнська акція, основна її частина відбувається в Києві під парламентом, але для тих, хто не зміг поїхати до Києва, ми вирішили провести і у обласних центрах. Хочемо не допустити відкату назад у питанні мовної політики в Україні. Тобто ми не хочемо допустити русифікації освіти, яку проштовхують деякі проросійські політики, вносячи законопроекти, якими це стає можливо. Нову назву отримав обласний художній музей. Відтепер це музей мистецтв. Процедуру перейменування директор закладу Тетяна Ткаченко розпочала ще 10 років тому. І тільки цього року колектив отримав на це дозвіл. Наразі триває процес зміни юридичних документів, розробка нового логотипу та вивісок. Цього року в черговий раз, ми вже навіть не знаю, який раз, знову звернулися з цією пропозицією. Пройшли дві комісії обласної ради і отримали безпосередньо вже перейменування. Музей мистецтв, він уже, як ми кажемо, на законних всіх підставах може абсолютно спокійно представляти ті види мистецтв, які ми останнім часом дуже сильно позиціонували. Тому що наш художній музей, він представляв не лише образотворчі мистецтво, декоративно-ужиткове мистецтво, ми широко представляли дитячу творчість, мистецтво фотографії. Ляльок із кукурудзяного листя виготовляє майстриня народної творчості Олена Мединська з Кропивницького. Ідею запозичила 3 роки тому в мережі. Лялькарством жінка займається 6 років. Ну, так що, тут все залежить від фантазії того, хто робить. Можемо так от. Такі люблю такі коротенькі ручки. Що. На виготовлення однієї екольяльки потрібно з півгодини та 3-4 кукурудзи. Використовує Олена тонке листя, те, що ближче до качана. Коли почала знайомитись з народною лялькою, я купувала книги, і там вже я спочатку знала, що ляльки робляться не тільки з тканини, а й з природних матеріалів, в тому числі з кукурудзи, з соломи роблять ляльки, з гілочок, з трави. Ну, просто довгий час не пробувала, просто вирішила потім вже і такі ляльки з листя кукурудзи зробити. За 6 років майстриня виготовила близько 5000 іграшок. Зазвичай це тканинні ляльки. Більшість із них віддала на благочинність або ж подарувала. Деякі розпродала. Частину зберігає вдома, інші експонуються на виставці. Але 3 ляльки Олена залишила для себе. Вони улюблені. Називає їх Катеринки, бо завершила над ними роботу 7 грудня у День Катерини. Катеринки. Ну, такі от, як дівчата вдягалися, тут як самит є. У таких от кольорів український одяг традиційний, святковий. Жінки так
свята в такі кольори одягалися. Ну, мені вони подобаються за колористикою. Взагалі, от вони як лялька народна, вона вузлова, просто ну, робиться. Ну, це мої улюблені. Нещодавно Олена стала переможницею у всеукраїнському конкурсі майстрів «Handmade Ukraine with Love». Фото її робіт потраплять до цьогорічного каталогу майстрів України. Я просто побачила на Фейсбук, що сторінка є цього «Ukraine with Love», цього проєкту. А я побачила там знайомих майстрів, які фото їх там, інформація про них, їх роботи, зацікавилася. І мене включили просто як до переможця цього проєкту майстри, які війдуть в каталог, який буде презентувати українських майстрів. Наразі кропивничанка готує власний проєкт відтворення образів населення Київської губернії у лялькарстві. Користується описами і замальовками людей із книги француза Деля Фліза. Він більшу частину життя прожив в Україні і вивчав національний побут і культуру. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, у п'ятницю 17 липня переважатиме погода з мінливою хмарністю без опадів. Вітер змінних напрямків зі швидкістю 1,6 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 24 до 29 градусів тепла, вночі 12-17 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 26 до 28 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.